Доброго вечора. На календарі понеділок, 7 вересня. Інформаційна служба Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії підбиває підсумок першого робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов. Вітаю вас. І сьогодні у випуску протягом наступних 26 хвилин будемо говорити на такі теми. Миколаїв попрощався з останнім героєм Радянського Союзу, почесним громадянином міста, військовим бойовим льотчиком Михайлом Шишковим. 20-й ювілейний міжнародний конгрес двигунобудівників на березі Чорного моря в Коблевому. Вибір Миколаївщини як місце проведення вже двох конгресів, я сподіваюся, наступних, дуже логічен, тому що тут є лідер газотурбінного двигателестроєння для наземної техніки, це МАШ-проєкт. Україно-американське навчання «Сібриз-2015» в дії – береговий компонент. У Миколаєві відбувся третій етап чемпіонату України з міні-раллі «Кубок Лиманів» – раллі «За мир». Особливість цього соревнования, в общем-то, в тому, що, як завжди, зібралось багато учасників. Траса, в общем-то, до определеної степені знакома спортсменам, тому що це вже не перший раз проходить. Ну, а тепер про це та інше більше. Президент Петро Порошенко привітав військовослужбовців і ветеранів військової розвідки Міністерства оборони України із 23-ю річницею її створення і професійним святом. Звертаючись до присутніх на урочистостях, глава держави відзначив важливість діяльності української розвідки, особливо в сучасних умовах, коли проти України Росія веде неоголошену війну. В складних умовах відкритої агресії нам потрібна ефективна та активна розвідка, яка спроможна оперативно, об'єктивно надавати керівництву держави, керівництву Збройних сил необхідну розвідувальну інформацію і реальні прогнози, які необхідні для прийняття керівництвом країни важливих державних рішень, в тому числі і в сфері національної безпеки і оборони. Глава держави назвав серед ключових завдань військової розвідки на найближчий період розширення можливостей агентурної розвідки, нарощування потенціалу радіоелектронної, повітряної і космічної розвідок, налагодження співпраці із спецслужбами країн-членів НАТО та Європейського Союзу. Ми повинні бути готовими до будь-якого розвитку подій, як на наших кордонах, так і в широкому міжнародному вимірі. Переконаний, що ці важливі та відповідальні завдання ви і надалі будете виконувати на високому професійному рівні. Президент відмітив, що незважаючи на економічні труднощі, влада продовжує забезпечувати дотримання соціальних і правових гарантій військовослужбовців та членів їх родин, у тому числі співробітників розвідувальних органів України. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Спеціальні операції, найвищий рівень майстерності, надзвичайна швидкість і блискавична реакція, вивчення місцевості, безпечний зв'язок і холодний розрахунок. Небагато людей в Україні, мабуть, можуть оцінити ці слова. На це здатні лише одиниці, адже йдеться про найкращих фахівців, розвідників Збройних сил України. Сьогодні вони відзначають своє професійне свято. Так, свято. Свято, але з сумним присмаком. Тому що самі учасники антитерористичної операції говорять, що навіть минулого року розвідки у нас не було. Хлопці створювали її у безпосередніх військових умовах, вчилися, помилялись, і за помилки платили надто високу ціну, інколи ціну життя. Указ про святкування Дня військової розвідки було підписано президентом у 1992-му. 12 вересня підписано директиву Головного штабу про формування управління розвідки Збройних сил України, а вже за місяць, 16 жовтня, про створення управління воєнної стратегічної розвідки Міноборони України. Історія свідчить, що саме обороноздатність будь-якої держави і, власне, могутність Збройних сил залежить від цілеспрямованої діяльності воєнної розвідки. Її спеціалісти – то люди з високим інтелектуальним потенціалом, які віддавали, віддають і будуть віддавати справі життя власний досвід, для яких державність і порядність стали головним сенсом. Свято розвідки – це ми сьогодні нашим хлопчакам будемо показувати, які розвідники класні. Будуть якісь виступи, будуть якісь, ну, можливо, якісь кінофільми. Можливо, вже зараз нові кінофільми знімуть про наш час, про наших хлопців, про нас. Хай популяризується це.
На військових розвідників покладено функції планування управління, обробки і аналізу інформації. Важливості підготовки кадрів розвідки відзначають і в оборонному відомстві. Можна мати досконалу систему, сучасне технічне забезпечення, але не досягти ефективності використання ресурсу, оскільки він залежить значною мірою від людського фактору. Своєчасне одержання необхідної розвідінформації дає можливість орієнтуватися у військово-політичній і стратегічній ситуаціях, стає базою для прийняття обґрунтованих рішень, а в разі потреби – їх ефективного застосування. Кожне свято необхідне, тому що для того, щоб популяризувати щось в країні, для того, щоб це була державницька програма, для того, щоб це був певний напрямок, відповідно, мають бути свята, відповідно, мають бути нагородження. Сьогодні всі драматичні і щасливі моменти разом із розвідниками Збройних сил України переживають волонтери. Часто густо вони їх вуха, крила, навігатори і карти. Вони – надійні партнери. За елітою українського війська – розвідниками. Волонтери з перших тижнів антитерористичної операції. Вони знають їх потреби, на запитання, що подарувати. Тихенько про себе шепочуть. Повернись живим. Павло Москальов, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Україно-американське навчання «Сібрис-2015» в дії береговий компонент. На полігоні «Широкий лан» військовослужбовці з України, Сполучених Штатів Америки і Молдови виконували завдання згідно плану медіа-дня. Вітчизняним іноземним журналістам було продемонстровано дії на блокпосту під час контролю об'єкту, евакуації поранених із залученням авіаційної техніки, а також дії в обороні. Українську сторону представляли морські піхотинці і військовослужбовці Національної гвардії. У районі навчання за діями підрозділів берегового компоненту спостерігали командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук, командири багатонаціонального з'єднання Європейського Союзу «Хелброк», бригадний генерал Петрос Деместіхас, керівники навчання капітан першого рангу Олексій Неїшпапа і капітан першого рангу Річард Дромерхаузер. Серед тих, хто наразі проходить вишкіл на полігоні – 38 учасників АТО. Морські піхотинці, що тримали оборону Маріуполя, отримали заслужені нагороди та чергові звання. Як повідомлялося раніше, навчання проходять з 31 серпня по 12 вересня у Одеській, Миколаївській областях та в північно-західній частині Чорного моря за участі військовослужбовців з 12 країн. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні місто попрощалось з останнім в Миколаєві героєм Радянського Союзу, почесним громадянином міста, військовим бойовим льотчиком Шишковим Михайлом. Не випадково людина приходить в цей світ. У кожного з нас своє завдання, своє покликання. Герой Радянського Союзу, почесний городянин міста Миколаєва, бойовий військовий льотчик Михайло Федорович Шишков прожив довге життя, яке завжди було спрямовано на подвиг заради миру. Это выдающийся летчик, которого мы знаем. Почему? Потому что он начал воевать осенью 1942 года к 24 апреля, к 24 апреля 1945 года совершил 176 боевых вылетов, потопил 14 кораблей и транспортов противника. Вся жизнь Михаила Федоровича – это пример героизма служению своей Родине. Таких, как Михаил Федорович, это единицы. И это не только наш последний герой Советского Союза. Это последний герой Башкирии, Башкирской автономной республики. Життя – це пам'ять, яка зберігає нам найкраще про наших ближніх, про тих, хто залишив цей світ. Михайло Федорович Шишков пішов з життя, залишивши після себе світлу пам'ять. Як чоловік, дуже був, розумієте, комунікабельний такий. Простите. Нам необхідно гордитися, пам'ятати, передавати історію. Книга, яка написана їм о його житті, в цілому о морських льотчиках, о событиях Второй мировой войны. Это
историческая книга, которая выпущена не только в Украине, а и в Российской Федерации. Вот, и я уверен, что будущие поколения будут учиться и гордиться такими людьми, которые жили с нами, которые учили нас. Ну, вечная память ему, и мы должны помнить таких людей. Провести в останній путь Михайла Шишкова прийшло багато його друзів, військових, ветеранів. Панахиду служив митрополит Миколаївський і Очаківський високопреосвященніший Пітерим. То, що ми істочаємо себе всю жизнь, то приобретається для вічності. Та поэтому сьогодні, як ніколи, потрібно думати о том, а що буде завтра з нами, коли ми відійдемо в вічність. Поэтому дай Бог, щоб ми думали об этом, готовились. И что заблаговременно, причащаясь, исповедуясь, делая добрые дела ближним, и эти дела любви откликаются нам в вечности с Творицей. И поэтому мы сегодня только говорим, упокой, Господи, душу усопшего раба Твоего Михаила. Мир праху Твоему, Михаиле. Миколаївський бронетанковий завод заплатить Міністерству оборони 30 мільйонів гривень за невчасний ремонт техніки. Апеляційний суд Одеської області підтримав позицію військової прокуратури щодо стягнення з державного підприємства «Миколаївський бронетанковий завод» на користь Міністерства оборони України понад 30 мільйонів гривень заборгованості. Підстава – невчасний ремонт бронетанкової техніки. Про це повідомляє військова прокуратура Південного регіону України. Далі цитую. Одеський апеляційний господарський суд підтримав позицію військового прокурора Миколаївського гарнізону Південного регіону України і відмовив у задоволенні апеляційної скарги державного підприємства «Миколаївський бронетанковий завод» на рішення суду першої інстанції про стягнення пені та штрафних санкцій йдеться у повідомленні. Нагадаємо, що заборгованість понад 30 мільйонів гривень виникла через несвоєчасне надання позивачем послуг ремонту і технічного обслуговування бронетанкової техніки. Наразі вживаються заходи для реального виконання рішень суду. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Підвищення ефективності існуючих двигунів та нові розробки. В центрі уваги ювілейного 20-го міжнародного конгресу двигунобудівників, який після захоплення Криму вже вдруге відбувається на березі Чорного моря у Коблевому. Близько 100 науковців та виробничників з усіх куточків України та з-за кордону до 10 вересня не лише помилуються оксамитовим сезоном, а й обговорять найактуальніші питання машинобудівної галузі. Про важливість теми свідчить хоча б той факт, що 90% механічної енергії, що споживає людство, виробляють поршневі двигуни внутрішнього згоряння. Вибір Миколаївщини як місце проведення вже двох конгресів, я сподіваюся, наступних, дуже логічен, тому що тут є лідер газотурбінного двигателестроєння для наземної техніки, це МАШ-проєкт. Є два мощных университета, Калибростроительный и Черноморский. Есть специалисты. Для Николаева очень важно возрождать производство, имея тот опыт и потенциал, который в Николаеве, Николаевской области, возродить производство и наращивать мощности. Організатори заходу – наукові та навчальні заклади, підприємства Харкова, Запоріжжя, Миколаєва. В тому числі Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова та Чорноморський державний університет імені Петра Могили. Незважаючи на всі кризи, незважаючи на те, що сьогодні важко,
вчені не можуть зупинитися і залишити свої роботи, бо вони зникнуть потім назавжди. Тому тут зібралися люди, які більше залежать не тільки від якоїсь заробітної плати в цьому напрямку, а вони будуть працювати над тим, щоб не зупинився технічний прогрес. Состояние отрасли тяжелое, если не больше. Но здесь можно говорить о том, что авиационная техника и авиационное двигателестроение, оно немножко в лучшем состоянии, нежели поршневое двигателестроение. И здесь не вина ученых о том, что эти отрасли потеряны. Вина тех людей, которые сдали готовые работающие предприятия на металлолом. Ситуація добре відома миколаївцям. Але є, на щастя, і позитивні приклади останніх років. З'являються нові підприємства. Серед них – Миколаївський тепловозоремонтний завод, який вже має сталі ділові зв'язки з колегами з інших регіонів. Ми з тепловозоремонтним заводом співпрацювали дуже давно. Я в своє час був технічним директором Харківського заводу «Поршень». І ми сюди поставляли поршні для тепловоза, для двигателя 21/21 тепловоза ТГМ-4. Ну, в силу разных обстоятельств завод сегодня не очень в хорошем состоянии, просто его нету. И тем не менее, вот сегодня здесь на конгрессе мы обсудили вопрос воссоздания производства поршней, может быть, на Николаевской площадке. Да, сегодня, к сожалению, не только в науке и в промышленности далеко не лучшие времена переживает страна, но тем не менее, вопреки всем проблемам, которые переживает страна, переживает общество, этот конгресс подтверждает, что наука развивается, она не стоит на месте, есть новые идеи, новые технологии. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Перший заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Микола Романчук провів робочу нараду з очільниками районних адміністрацій щодо підготовки районів до опалювального сезону. Робоча нарада відбулася на території Арбузинського району. Основне завдання, яке стояло перед районними адміністраціями – пред'явити до 15 вересня перевірені та завірені Держкомнаглядом документи, що підтверджують готовність усіх об'єктів до опалювального сезону. Є проблемні моменти, які існують, розказати про алгоритми їх рішення, якщо ні, давайте будемо вместе думати, як виходити з создавшейся ситуації. Наразі перевіряється не тільки кількість споживаного газу, а й наявність вугілля та дров. Це комплексна програма підготовки соціальних об'єктів, охорони здоров'я, шкіл, інтернатів, дитячих садків та будинків до зими. Кожен район – це індивідуальний район. В кожному районі є свої системи подачі тепла, теплової електроенергії. Допустимо, якщо ми беремо Первомайськ, то тут більше подача тепла, централізованого отоплення, газу. Частично йде заміна електроенергії. Якщо ми візьмемо Кривий Озер, то практично 100% йде отоплення углем і дровами. І ми повинні знати, де ці матеріали, які производять теплову електроенергію, знаходяться в районах. В цій ситуації райони підтвердили, що на 99% вони готові до отопительного сезону. Планується провести ще кілька подібних нарад та підсумкове засідання, що остаточно з'ясує готовність Миколаївської області до опалювального сезону. Окрім цього, обласна адміністрація пріоритетним ставить завдання реалізації соціальних програм, оформлення субсидій. Сьогодні, як ніколи, значить, ми маємо можливість зі сторони держави виділити кожній малоімущій сім'ї додаткові кошти на отоплення, на компенсацію ціни по газу. В цій ситуації є пенсіонери, є люди, які не можуть пройтись. Тому ми ставимо задачу органам соціальної захисту пройти і дійти до кожної сім'ї, допомогти оформити документи по субсидіям, щоб компенсувати ту соціальну напругу, яка є. Катерина Лисюк, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Міжнародна виставка собак всіх порід відбулася на центральному міському стадіоні «Юність». Організаторами виставки стала Незалежна федерація кінології Південного регіону, що входить до складу United Canid Club International ЄС. Grand Dog Show – це щорічна виставка кандидатів в міжнародні чемпіони краси. Цього року вона зібрала близько 150 учасників. Серед них і призери зі стажем, і новачки. Експерти міжнародного рівня
з Харкова та Полтави. К нам приходят участники с различных клубов. У нас не только в Николаеве, но и в Украине масса различных кинологических организаций. Ну, по сути, все они общественные организации. И оценивать в ринге качество родословной, ну, это неэтично. Поэтому в ринге в первую очередь это собаки, а потом уже их владельцы и документы. Саме в цій виставці брали участь собаки незвичайних та рідкісних для Миколаєва порід. Японський хід, тибетський мастиф, мастиф неаполітан та такі модні породи, як шипаїни, аляскінські маламути, сибірські лайки, хаски тощо. Собаку показати свою. Перший раз участвуєте? Так, перший раз. Ми маленькі ще. Будете ще приходити? Ну, думаю, так, звісно. Що у вас за собачка? Лабрадор ретривер. Нет, мы не в первый раз на выставке. Будем, конечно, еще приходить. Мы уже даже побеждали эти выставки. Мы приезжали, уже третий год сюда приезжаем. Вот у нас необычная собачка. То есть как бы шпиц это для нас более-менее привычная порода. У нас нестандартный окрас необычный. Этот окрас еще не признает, не всеми клубами признается. Окрас называется лилово-подпалый. Вот. Мы приехали из России, прибыли на Украину. В смысле, собачка, я здесь живу. Вайс, спокойно. Вот. А в Россию они попали из Америки. Там разводят такие окрасы, необычные, нарядные, красивые, вот таких собачек. У нас порода канекорса, девочки 13 месяцев, мы на выставке уже не первый раз, будем, конечно, приходить. На эту выставку мы первый раз пришли, а так, ну, на других выставках участвовали, а на эту нет еще. Сегодня мы пришли на выставку показать наших замечательных собачек. Как вы видите, группа состоит из разных пород. Многие первый раз, многие уже являются чемпионами, чемпионами Украины, были по разным городам. Ну, это, в принципе, праздник в основном для хозяина. Собака не всегда получает удовольствие от выставки, да. Но в итоге мы всегда их везем на речку, где собака может получить то, что ей нужно. Да, я тренирую собачек, мы общий курс дрессировки, так, чтобы собака хотя бы могла себя адекватно вести в городе, да, так, чтобы хозяин мог отпустить ее. Головна мета заходу – позмагатися, себе показати та послухати кваліфіковану оцінку експертів, підказки, на що звернути увагу, щоб відповідати стандартам породи. Катерина Лисюк, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбувся третій етап чемпіонату України з міні-раллі «Кубок Лиманів» – «Раллі за мир». Урочиста церемонія нагородження переможців і призерів пройшла на Соборній площі. Змагання ж традиційно на спортивній трасі поблизу села Зайчевське. До Миколаєва минулими вихідними для участі у третьому етапі Кубку Лиманів з'їхались кращі гонщики України, а також представники з Молдови і Польщі. За результатами інспекції до старту було допущено 50 із 56 екіпажів. До початку офіційного відкриття на Соборній площі для миколаївських шанувальників автоспорту організатори підготували концертну програму. Цього року Кубок Лиманів отримав статус чемпіонату України. Щороку кількість учасників міні-раллі збільшується. Особенность этого соревнования, в общем-то, в том, что, как всегда, собралось много участников. Трасса, в общем-то, до определенной степени знакома спортсменам, потому что это уже не первый раз проходит на этой трассе соревнования именно чемпионата Украины по мини-ралли. Но каждый раз организаторы меняют какие-то элементы, вводят новые участки. Наступного дня після офіційного старту екіпажів на вже добре відомій трасі поблизу села Зайчевське відбулись змагання. Неповторні емоції, драйв і адреналін, напружена боротьба. Цього разу організатори попрацювали над оновленням конфігурації траси. Її було змінено на 35%. З кожним роком організація улучшається. Вот. Качество дорожки, покриття, ну, шикарне. Скажімо так, робоча траса, да? Это не просто какой-то прямик и поворот. Нет, здесь есть, ну, все элементы. Быстрые повороты, медленные секции, закрученные, перепады высот, трамплины, всякие подбросы. Все это заставляет экипаж работать. Кубок Лиманів вже давно має свою глядацьку аудиторію і шанувальників. Це своєрідний стартовий майданчик для новачків. Беруть участь у гонці і професіонали, які вдосконалюють свої навички. Здесь сказалась слаженность экипажей. Чому? Тому що це технічний вид спорту і командний вид спорту, де не один пілот побеждає.
И вот где была хорошая слаженность пилота со штурманом, естественно, те экипажи и заняли призовые места. Переможців і призерів у п'яти класах було нагороджено під час урочистої церемонії. У класі П6, де зосереджена найбільша кількість молодих спортсменів, перше місце посів екіпаж номер 36, пілот Владислав Середенко, місто Сніжне Донецької області. Йому 15 років. Він наймолодший учасник змагань. Було дуже тяжело, щоб приїхати першим. Ми дуже тяжела боротьба була з гонщиками, але ми зуміли її побороти і приїхати першим. Абсолютну перемогу в міні-раллі виборов екіпаж номер 3 у складі Дениса Сидорова, місто Вінниця, і Миколи Романова, місто Київ. Ось це соревнування, це, в принципі, образцове на сьогоднішній день в Україні. Тому і по рівню підготовки, і по соперники. Тобто тут дуже серйозно. Гонка пройшла хорошо, ми дуже сильно боролись, і не просто було, але таки виграли. Переможців нагороджено кубками і цінними подарунками. Наступний, четвертий етап міні-раллі Кубку Лиманів «Раллі за мир» відбудеться 18 жовтня у Білгород-Дністровському. Тетяна Гоменна, Антон Небісь, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А ще 7 вересня відзначається День Салямі. Це свято з'явилося завдяки двом американкам зі штату Вірджинія. Саме 7 вересня 2006 року вони створили суспільство любителів салямі, яке стало швидко набирати популярність не лише в Сполучених Штатах Америки, але й по всьому світу. Цей успіх подруги вирішили закріпити, проголосивши день заснування суспільства – Днем салямі. Салямі дуже часто використовується в кулінарії, особливо у блюдах італійської кухні. Її активно додають в різні піци і пасти. З нею роблять салати, можна навіть соуси для запечених овочів. Салямі готується із високоякісної свинини, шпика і спецій. За окремими рецептами додають яловичину. У класичній італійській технології ця ковбаса не сирокопчена, а в'ялена. Готується вона методом сушки. Але деякі сорти салямі можуть піддавати незначному копченню. Назва ковбаси пішла від італійського слова «салі» – «сіль», який в цьому виробі дійсно предостатньо. Відсвяткувати День салямі нескладно. Треба обов'язково поставити на стіл блюдо з ковбасою, нарізаною тонкими прозорими кружечками. Також можна приготувати різні блюда із використанням салямі. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Ось таким був понеділок, 7 вересня, поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до нових зустрічей в ефірі і бажаю приємного вечора з нашим каналом. На все добре.